Під час святкового богослужіння в Кам'янець-Подільський собор Олександра Невського Української православної церкви сходяться та з'їжджаються з різних областей України пручани. Звідси вони підуть паломницькою ходою до Свято-Успенської Почаївської лаври. Марія з Одеської області розповідає, як діставалася Кам'янця. Ми їхали маршрутками, транспортом, поїздом. Пручанка з Хмельницької області Ольга розповідає, їхнє паломництво починається 19 серпня та триватиме до 25 серпня. За цей час вони пройдуть понад 200 кілометрів, спатимуть в наметах, які взяли з собою, чи просто неба, та каже, що дає їй тиждень паломництва. Таке внутрішнє піднесення і заряд, можна так сказати, на весь рік. Господь потім допомагає, підтримує. Уже пройшовши цей тиждень в молитві цілий день, то більше соєдиняєшся з Богом. За її словами, в Почаївській лаврі паломники моляться і після богослужіння на свято Успіння Богородиці їдуть додому. 83-річна пручанка з Буковини Соломія каже, скільки разів ходила пішки до лаври. Це раз, маєте, 49 разів пішком все время. Бог зі мною, Матір Божий. Все мені, слава Богу, Бог мені душі зберігає. На територію собору пручан впускають, нас – ні. Відео в телефоні. Там Божий храм, люди моляться. Паломницький похід місяць тому заборонила Рада оборони Хмельницької області, каже перший заступник начальника обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Такі заходи вживаються з метою недопущення провокацій та використання подібних ситуацій рашистами, а також для збереження життя і здоров'я наших людей. Ольга про заборону каже, не чула. Заборонили? Я не знаю, мені здається, що це неправильно, тому що забороняючи молитися людям за мир і перемогу. На запитання, чи не боїться вона ворожих атак під час походу, відповідає. Ні, а чому ж страшно? Як люди живуть там на сході, їх обстрілюють кожного дня. Пояснити паломникам, чому їхню ходу в воєнний час забороняють, доручали органам місцевого самоврядування. Заступник Кам'янець-Подільського міського голови Дмитро Назаренко каже, надсилали електронні й звичайні листи Духовній Раді з роз'ясненнями, чому ходу забороняють, намагалися зв'язатися телефоном та зустрітися особисто. На жаль, відповіді не отримали, телефони не відповідали. Люди йдуть з поїзда і люди йдуть з дітьми. Я переживаю перш за все за дітей. Сподіваюся, що все пройде мирно. Спокійно. Паломницька хода небезпечна під час війни для самих пручан, які під час обстрілів не матимуть куди сховатися. Створює незручності на дорогах і прецедент для провокацій, каже адвокат з Хмельницького Аля Гуменюк. Тому, каже, заборона справедлива і законна. Відповідно до статті 8 закону України про правовий режим ведення воєнного стану, військовим адміністраціям все ж таки надано таке право, як ведення обмежень на мирні зібрання, можуть бути складені протоколи, оскільки за порушення громадського порядку у нас є відповідальність. До пручан, які йдуть пішою ходою до Почаївської лаври в Тернопільській області і які збиралися у Кам'янці-Подільському в храмі Олександра Невського, долучаються пручани із села Довжок. Тут вони всі перепочивають і далі рушать пішою ходою на захід. Всюди на шляху пручан чергує поліція, в тому числі й поліція діалогу Хмельницького відділу поліції. Начальниця сектору превентивної комунікації Юлія Яшник каже, першого дня паломницької ходи пручан до відповідальності не притягували. Незаконних дій вони не вчиняють. Наразі ситуація контрольована, все проходить без будь-якої конфліктної ситуації. За її словами, у Довжку до сотні паломників приєдналися приблизно півтори сотні людей. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.